Ми зрозуміли, які тут проблеми є і екологічного характеру, які, на жаль, є проблеми економічного, ресурсного характеру, тому що використання тих ресурсів, які є, могли б значно покращити життєдіяльність і області, і міста Калуша, тисячам людям дати роботу, відрахування, соціальне забезпечення і все решта. От, тому, окрім того, що ми сьогодні будемо цю проблему акцентувати перед урядом, ми, як депутати обласної ради, і саме побачили її масштаби, а там, де буде можливий наш вплив з наших мізерних бюджетних можливостей, ми будемо це робити. Відтак тривало обговорення у залі засідань саме вирішення екологічного питання на Калущині із акцентами науковців, дослідників, представників влади. Прозвучала детальна характеристика стану на сьогоднішній день Домбровського кар'єру, полігону гексахлорбензолу, фостосховищ тощо. Нині маємо реальну екологічну загрозу, а це непередбачені наслідки серйозних масштабів, тому слід вжити першочергових заходів, констатував заступник начальника управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Андрій Пліх. Перші заходи – це зменшення, ліквідація водопритоку, з водоносного горизонту та річки Сівка на північному борті Домбровської кар'єри. Одним із важливих заходів, який може запобігти екологічній катастрофі і відповідно дасть свій економічний ефект – це створення, відновлення виробництва по переробці розсолів як технологічної сировини, що дасть змогу забезпечити екологічну рівновагу в районі розміщення кар'єру, зберегти сировинну базу для виробництва сульфатних, безхлорних калійно-магнієвих добрив, технічної солі. Для розробки цих всіх необхідних заходів важливим є також створення постійно діючої системи моніторингу на усіх екологічно небезпечних об'єктах. У своїх виступах науковці у деталях розповіли представникам сесійного засідання, у якому стані нині території, що стали ключовими у обговоренні. Заслухано висновки санепідслужби щодо якості питної води. І узагальнені співдоповіді фахівців, що зводяться до єдиної думки – потрібен чіткий план дій, кошторисна документація і якнайшвидше до справи. У нас таке прохання від Калуської міської ради, якомога швидше виділити кошти, розпочати роботи по даному проекту. І тоді ми вже можемо чітко розуміти, що, куди і як. Тому що, ну, як ви чули, думок є дуже багато, науковці пропонують дуже багато варіантів, але треба зрозуміти один напрямок руху, і потім напрямку руху ми повинні рухатися. Будемо мати, що робити, скільки то буде коштувати, і будемо далі просити кошти на реалізацію відповідних проєктів. Такої думки дотримується і народний депутат України Віктор Шевченко і гарантує всеможливу його підтримку у межах компетенції у Верховній Раді. Я як депутат Верховної Ради гарантую, що буду робити все, що від мене залежить, щоб штовхати цей процес. Треба в міністерстві, буду в міністерстві. Треба в Верховній Раді, будь ласка. Але давайте перейдемо від декларацій до якихось конкретних дій. Бо я не хочу бути статистом загибелі людей, бо до цього може призвести. У результаті тривалого обговорення дійшли до спільного знаменника. Власне, що й стало причиною виїзного сесійного засідання у Калуші. Прийняли звернення до РНБО щодо відновлення статусу надзвичайної екологічної ситуації на Калущині. Безперечно, звернення обласної ради стосовно проведення комплексу робіт для недопущення екологічної катастрофи на території Калуського гірничо-промислового району до глави держави, Кабміну, інших компетентних служб на рівні держави.